І у кампанії президента США Джо Байдена вважають, що віце-президентка Камала Гарріс є кращою альтернативою на його заміну, якщо він вирішить не продовжувати передвиборчу боротьбу. Як пише «Європейська правда», про це Reuters на умовах анонімності повідомили 7 високопоставлених джерел у кампанії Байдена, Білому домі та Демократичному національному комітеті. За словами джерел, пропозиції деяких впливових демократів замінити Байдена на інших, а не Гарріс, кандидатів – це видавання бажаного за дійсне і буде майже неможливо. Співрозмовники агентства заявили, що віцепрезидентка, якщо її висунуть кандидатом від партії, отримає гроші, зібрані на кампанію нинішнього очільника Білого дому, та успадкує інфраструктуру кампанії. Вона також має найвищу впізнаваність серед усіх альтернативних кандидатів та найвищий рейтинг серед демократів, які могли б серйозно розглядатися як кандидати, зазначили джерела. Згідно з опитуванням Reuters, опублікованим у вівторок, Гарріс відстає від майбутнього кандидата від республіканця Дональда Трампа на 1 відсотковий пункт – 42% та 43% відповідно, що є різницею в межах похибки опитування у 3,5 відсоткових пункти. Крім того, вказують джерела, вона вже пройшла перевірку на національному рівні. Втім, деякі впливові демократи мало вірять, що вона здатна перемогти Трампа, сказали 4 співрозмовники. А за словами кількох стратегів демократичної партії, відмова від кандидатури першої чорношкірої жінки-віцепрезидентки на користь іншого кандидата призведе до негативної реакції з боку темношкірих виборців, які є ключем до будь-якої перемоги. Водночас помічники віцепрезидентки відкинули будь-які розмови про демократичний список, який не включатиме Байдена і Гарріс. Віцепрезидентка Гарріс з нетерпінням чекає на другий термін разом із президентом Джо Байденом, йдеться в заяві її офісу. І за даними Reuters, серед лояльних до президента США Джо Байдена однопартійців наростають сумніви з приводу того, чи не буде програшним підходом повторно висувати його кандидатуру на виборах 2024 року. І переважно демократи і політтехнологи кажуть, що висування кандидатури Байдена після того, як він напевно виглядав під час дебатів із Трампом, значною мірою залежить від того, яким буде його рішення. Проте тиск на президента зростає. І зростають побоювання, що Байден не зможе скласти серйозну конкуренцію Дональду Трампу і не може виграти вибори. Нагадаю, що у вівторок депутат Палати представників від демократичної партії Ллойд Догет першим у партії публічно закликав Байдена відмовитися від балотування на другий термін. Байден визнав свій поганий виступ на дебатах із Трампом, але йти з перегонів не планує. Про це і не тільки поговоримо із наступним гостем, якого я незабаром долучу до прямого ефіру, а саме Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics. За декілька секунд в нашому ефірі з'явиться Максим Джигун. Будемо говорити про ті вибори, які мають відбутися в Сполучених Штатах Америки. І, звісно, будемо говорити про те, що кандидат у президенти США Дональд Трамп, точніше, веде переговори нібито із Путіним про те, скільки української землі може залишити собі Кремль. Про це з посиланням на 2 експертів з питань національної безпеки, пов'язаних з Трампом, пише видання «Політіко». І наскільки це правда, наскільки це реально, будемо говорити про це із гостем, якого я вже бачу в прямому ефірі. Пане Максиме, я вас вітаю і слава Україні! Героям слава, доброго вечора. Пане Максиме, ось перед тим, як вас долучити, я зазначила, що дійсно кандидат у президенти США Дональд Трамп веде нібито переговори із Путіним про те, скільки української землі може залишити собі Російська Федерація. Про це говорили експерти з питань національної безпеки, які пов'язані з Трампом, писало видання «Політіко». Як йдеться у цій статті, Трамп думає над угодою, згідно якої НАТО зобов'язується не розширюватися на схід, зокрема в Україну і Грузію, і веде переговори з Путіним про те, скільки української території може залишити за собою Москва. А наскільки, на вашу думку, реально, що Трамп і Путін торгуються і можуть торгуватися, скільки української землі може залишити за собою Російська Федерація? Це відбувається, наприклад, прямо зараз. Перша, мабуть, і ключова теза в контексті Трампа – це те, що він максимально непередбачуваний, егоїстичний
і вальяжний політик, який вважає, що вирішувати проблеми штибу російсько-української війни можна телефонним дзвінком, можна зустрічю там із двома лідерами воюючих держав за 24 години і подібні речі. Але що найважливіше, він вважає, що можна російсько-українську війну завершити шляхом просто віддачі Росії частини українських територій. Причому це абсолютно щире в нього відчуття і щира віра, тому що це людина, яка, вочевидь, не розуміє причинно-наслідкових зв'язків цієї війни. Та що Путін воює не за територію. Території в Росії хоч відбавляється, найбільша територіальна країна світу, але з іншого боку, це країна, яка бореться за уми, яка бореться за людей, яка хоче панувати тут і воскресити Російську імперію у вигляді, який був до Радянського Союзу, вочевидь. Тому ці заяви, вони страшні і вони небезпечні абсолютно. Тому я абсолютно не виключаю, що якісь закулісні розмови відбуваються, причому що Росія абсолютно сподівається і вірить в те, що Трамп переможе ці вибори, хоч це і не означатиме, що Трамп зможе в реальності поводитися так, як він бачить це зараз. Тобто Трамп – це людина дуже самозакохана, людина, яка звикла діяти в питаннях як внутрішньої, так і міжнародної політики з позиції просто нав'язування своєї думки, до якої мають прилягати і з якою мають рахуватися інші сторони. І ось тут, на відміну там від деяких представників, можливо, європейських держав чи азійських, Путін дещо відмінний. Це людина, яка чхати хотіла по великому рахунку і на Трампа, і на будь-які інші його там забаганки. Тому дуже реально, що після першої ж зустрічі там між Путіним і Трампом на посаді президента, позиція Трампа почне радикально змінюватися в іншу сторону і не означатиме, що закінчиться ця війна в спосіб, який зараз собі бачить Трамп. Але сам факт ймовірності таких перемовин, він є дуже небезпечним, і з цим потрібно працювати, з цим потрібно боротися.